Переселенець із Бердянська Володимир Пивоваров у рідному місті працював заступником директора нафтохімічного підприємства. Каже, прийшов на ярмарок, аби знайти нову роботу. Звісно, мені прийшлось звідти евакуюватись, тому що ці наші друзі в лапках, загарбники, вже прийшли на підприємство. Я розумію такий нюанс, що в мене вже вік, так, 59, і настільки вузький опит, фах, да, праці. Я 35 років пропрацював от на цьому виробництві. От. З іншої сторони, я інженер-механік з багатішим опитом. Так що, ну, є надія, що я знайду роботу тут. Серед переселенців чимало соціально активних людей, які потребують допомоги у самореалізації на новому місці, каже Андрій Куц, віце-президент Запорізької торгово-промислової палати. Це не тільки займатися, тобто бути найомним робітником і працювати на підприємствах, це і про свою власну справу, про стартапи. Возможность тих людей, які приїхали, ті, які мають опит, значить, бізнесу, швидко на создать свой, влиться вот в эту работу, начать это. Для этого есть кредитные программы, а их есть несколько. Вот, одна из кредитных программ – это значит, банковая, государственная программа, которая сегодня дает возможность получить кредиты, даже не кредиты, а безвозвратные кредиты, там, значит, 250 тысяч и 8 миллионов, в зависимости от того, что это за объем и что это за проект. Від початку повномасштабної війни у Запорізькому міському центрі зайнятості працевлаштували 189 переселенців. Найбільш затребувані – робочі професії, такі як токар, слюсар-ремонтник, слюсар-сантехнік, каже Альона Іщенко, начальниця відділу рекрутингу Запорізького міського центру зайнятості. На сьогоднішній день від держави існує дуже гарна пропозиція і підтримка для роботодавців. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа працевлаштовується на підприємство, то тоді держава компенсує витрати на заробітну плату в період, коли відбуваються військові дії, і ще 30 днів по закінченню цих військових дій. Станом на 5 вересня на одне робоче місце в Запорізькому міському центрі зайнятості претендують 26 осіб. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.